Тиса – річка, по якій на багатьох її ділянках проходить державний кордон з Румунією. Саме тут найчастіше прикордонники й затримують так званих водолазів – порушників-контрабандистів, які намагаються переправити до сусідньої країни цигарки. Так днями охоронці рубежів зупинили чергову таку спробу. Прикордонники Мукачівського загону спільно зі своїми румунськими колегами здійснили припинення спроби незаконного переміщення через державний кордон великої партії тютюнових виробів, а також в результаті оперативних пошуків було затримано 14 осіб, які для переміщення контрабанди використовували гідрокостюми. Якщо зазвичай порушники діють по двоє, по троє, то це затримання можна назвати рекордним, так само, як і вартість самої контрабанди. Цього разу порушники намагались пронести до Румунії аж 28 пакунків тютюнових виробів. За останніх 2 роки це перший випадок, коли одночасно вдавалося затримати таку велику групу осіб за один раз. Усіх затриманих доставили до прикордонного підрозділу. За незаконне перетинання державного кордону на них склали документи про адміністративне правопорушення. Подальшу їх долю визначить суд. Тим часом охоронці рубежів кажуть, заробляють на контрабанді не лише ті, хто безпосередньо переносить незаконний товар через кордон. Заробляють на чорному ринку не ті особи, які несуть цигарки, а заробляють на чорному ринку організатори. А безпосередньо самі особи, які здійснюють переміщення, заробляють від 600 гривень до десь приблизно до 2000 гривень. Як правило, на ділянках різних відділів працюють різні групування, і вони можуть як одночасно здійснити спробу переміщення тютюнових виробів. Всі одночасно теж ми можемо зафіксувати за одну добу до 6-7 випадків переміщення тютюнових виробів, так і можуть здійснювати переміщення раз в тиждень. Контрабанда – справа прибуткова, тому завжди знайдуться ті, хто хоче заробити легкі гроші. Втім, не варто забувати про відповідальність, яка загрожує кожному, хто зважиться у такий спосіб порушувати закон, не кажучи про ризики для життя. Варто зазначити, що всього з початку року в 9 випадках затримали 25 порушників у гідрокостюмах, з них одна особа – неповнолітня.